Привіт, любі мої! Сьогодні покажу вам книжкові покупки. Я начебто взагалі нещодавно показувала покупки, але виявилось, що дуже багато книжок є на той момент вже купила. Вони до мене або не прийшли, або були напередзамовлені, тому зараз все покажу по стопочку. Прийшла до вас з новим промокодом. Ви знаєте мою любов до кави, я постійно її п'ю і постійно замовляю саме каву від 25 Coffee Roasters. І ось вони знов до мене написали, надали чудову каву, яку я зараз п'ю. Промокод Sandra25 дає знижку 20% на всю зернову каву і також 10% на новорічні набори. Зазвичай я купую собі каву серії Тафлер, але я пробувала і інші. Чесно, всі смачні. Я більше люблю каву з гірчинкою, тому якщо ви не знаєте, яку ви каву хочете, яку краще обрати, то ви можете написати в підтримку і вони вас зорієнтують по тому, яка вам кава більше підійде. Мені роблять помел P260 і ви можете замовити будь-який помел, можете навіть обрати тільки в зернах, якщо у вас є кавомашина. Ну і замовлення від 350 гривень доставляються безкоштовно. До речі, я в Києві, як ви знаєте, і тут нарешті з'явилася доставка кур'єром. І це дуже зручно, тому що тобі не треба йти на пошту, можуть одразу прислати під твої двері улюблену каву. Тож беріть промокод, користуйтеся, ви можете зараз придбати собі каву нову або придбати на подарунок. Я, наприклад, дарувала своїм друзям таку каву, і всі вони були в захваті, всім вона подобається, і всім подобається, хто приходить до мене додому, бо я завжди пригощаю саме нею. Смачного! Давайте почнемо з книжок від видавництв. Від видавництва Пабулум до мене прийшла чудова збірка Григіра Тютюнника «Три зозулі з поклоном». Я її вже прочитала і про неї розповіла в прочитаному. Дуже раджу її. Класна збірка, неймовір. І оформлення класне. Я давно хотіла хоча б якусь книжку видавництва Пабулум, бо мені дуже подобається їх якість. І от перша книга вже є. Видавництво Віхола. Іван Франко, «Перехресні стежки». Про цю книгу вже розповім в прочитаному грудня. Ну а цю книгу я читаю зараз. Василь Земляк, «Лебедина зграя» та «Зелені блини». Об'єм великий, але мені хочеться прочитати принаймні один твір з цієї такої собі збірки. Я почала вже «Лебедину зграю». Прочитала не так багато, 60 сторінок, але поки що подобається. І від видавництва «Богдан» прийшла «Темне сходження» К.С. Пакет. Я вже читала у цієї авторки трилогію «The Captive Prince». Точніше, я не всю трилогію прочитала, а всього-навсього півтори книжки. Але мені тоді сподобалося. Воно дуже легко читалось, не дивлячись на те, що це доволі дивне таке читання. Там любовний роман, плюс там є жорстокість. Це мені дуже нагадало читання фанфіків в підлітковому віці. І я не пам'ятаю, чому я закинула. Англійською ця серія читалась дуже швидко. І ось заглядалася на цю книгу. Начебто це трилогія. Принаймні, я пам'ятаю, що друга частина точно вийшла. І це фентезі. І за описом це взагалі не схоже на «Полоненого принца», тож буде цікаво почитати. І я дуже рада, що видавництво «Богдан» залишили оригінальну обкладинку. Дуже хотіла показати цю книгу, я її подарувала Владу. Але мені, як дизайнерці, ця книга теж буде дуже цікава. The iOS App Icon Book. Написана, вона створена Майклом Флореб. Я, власне, замовляла у нього на сайті. Він сам надрукував цю книгу, сам її продає. Це дуже класний такий посібник різних іконок iOS. Описується тут, хто автор, яка тематика. Ну, коротше, є тут невелика ще інформація, вона вся англійською. Коротше, цікава штука, я ще її не читала, Влад вже почав її потихеньку читати, я дуже рада, що йому сподобався цей подарунок. Ну і це така перша дизайнерська книга в нас на полицях, сподіваюся, буде ще. Я знаю, що автор вже випускає в роботі в нього друга частина. Вона про щось інше буде. Я вже не пам'ятаю про що. Краще, я пообіцяла Владу, що я і її теж йому подарую. Приймаю участь в книжковому клубі The Ukrainians, і вони вислали мені Reporters. І це перший в Україні журнал літературного репортажу. Я завжди його бачила на полицях, вона продавалася в книжковому леві, і взагалі на сайтах я їх бачила, але я не знала, чи варто було брати мені цей журнал. Я люблю їх гортати, але дуже рідко я їх читаю від першої до останньої сторінки. Проте, якщо мені вже відправили, я дуже рада, і я чесно, от з усіх репортерсів мені оцей от найбільш був цікавий. Коротше, почитаю, подивлюсь, мені дуже подобається друк, мені подобається
верстка. Ну, коротше, це дуже якісна і класна робота. Не скажіть, чи читали ви колись такі журнали. Ми робили колаборацію з Мілою, з каналу Мілка Рід, і вона порадила мені оцю книгу «Уроки хімії». Я зробила огляд і на цю книгу, і на серіал. Я зібрала всі свої думки в оцьому відео, тож якщо цікаво, подивіться. Не буду більше нічого розповідати, бо я і в прочитаному про цю книгу казала, і спонсорам розповідала. Так що багато інформації є про цю книгу. Мені Влад дуже рідко дарує книжки, тому що каже, що в нас багато книжок і так далі, що я сама їх собі можу купити. Але в цьому адвенті була книга Таня П'янкова «Вік червоних мурах». А ця книга про Голодомор. Я її вперше почула, напевно, від Іри. В неї є Інстаграм і Телеграм. Вона працює в видавництві «Лабораторія». І вона іноді дуже цікаво розповідає про якісь книги. І в неї є таке словосполучення, як «Зі мною сталася книга». І якщо я не помиляюсь, то і про цей роман вона теж казала, що «Зі мною сталася книга». Принаймні, я після її якихось дуже класних відгуків вирішила придбати цю книгу, додала собі в вішліст. І ніхто мені не дарував, і Влад все ж таки вирішив. Я її в найближчий час не буду читати, тому що і так зараз дуже важко морально. І я намагаюся читати більше розважальну літературу, або якщо якась це важка література, то це буде класика, а не конкретно про Голодомор. Але точно буду читати, і щось мені підказує, що ця книга мені точно сподобається. А ще у Влада був день народження. Я ж йому подарувала книгу. Його, на його роботі йому дали сертифікат в Якабу на 1000 гривень. І він віддав мені, тому що він ті книжки, які йому потрібні, їх не замовиш в нас. Це треба робити через зарубіжні сайти, бо це така література по дизайну чи по розробці, прочі таке всяке. Я замовила дві книжки, і вони англійською. Ці книжки теж в мене були в бажанках, але я розумію, що англійські книжки – це завжди дорого, і навряд чи хтось подарує мені, тому я завжди не чекаю, а просто собі щось купую, тому що, ну, я не знаю, до речі, чому ніхто з друзів і зі знайомих, ну, окрім блогерів, мені не дарував книжки. Я не знаю, в чому проблема. Коротше, це «Once Upon a Broken Heart» Стефані Гарбер. Я бачу цю книгу постійно і вже вирішила познайомитися. Це трилогія, і якщо я не помиляюсь, то буквально нещодавно вийшла заключна третя книга. Всі на зарубіжному буктюбі прям шаленіють від цієї серії. Я хочу чогось такого підліткового, легкого. Тут розповідається про головну героїню, яка закохується в хлопця, виявляється, що він хоче одружитися на іншій. І вона хоче цьому перешкодити. І заключає такий собі пакт з королем сердець. І він каже, що я допоможу тобі, якщо ти 3 рази мене поцілуєш в будь-яких випадках, коли я цього захочу. Якась буде тут пригода. Коротше, не знаю, що від цього очікувати, але хочеться чогось легкого. І обкладинка, до речі, дуже подобається. Ну, дуже гарно. І ще офігенна обкладинка. Це Беладонна. Мені дуже подобається. І ще є оце от видання книги, але я хотіла саме цю з птахами. Одна блогерка в Інстаграмі розповідала про цю книгу, що недавно її прочитала, і вона порівнювала цю книгу з якоюсь іншою, яка мені чи то сподобалась, чи то я хочу прочитати. Коротше, вона сказала, що ця книга варта уваги. Дуже хочеться зараз якомога більше збирати книжок англійською мовою. Сподіваюся, що в мене наступного року це вийде, тому що я от навіть зараз зробила отут полицю з англійськими книжками. Я, до речі, зробила перестановку, і про це буду розповідати спонсорам. Тож, якщо ви хочете допомогти каналу матеріально і також подивитися всілякі відоси, то ви можете це зробити або тут, або на платформі Buy Me a Coffee. Давайте про книгу, на яку я очікувала більш за все. Це «Верхи на шатлі. Обурлива історія астронавта космічного човника» від Майка Малейна. Перша книга видавництва «Бородатий Матарін». Книга видавництва «Бородатий Тамарин» в серії «Корву». Тут буде розповідатися, власне, автобіографія Майка Малейна. Він буде розповідати про те, як він працював астронавтом, якісь смішні, цікаві історії. Я цю книгу передзамовила в перший день відкриття передзамовлення. І вона нарешті до мене прийшла. Я дуже рада. Зараз дуже багато цікавих книжок у видавництві «Бородатий Тамарин». Короче, обожнюю їх і хочу їх підтримувати. Вони найкращі. І знаєте, я доволі рідко купую біографії, автобіографії, якщо ця людина мені не знайома. Але Макс Кідрук дуже цікаво розповідав на презентації колонії про цю книгу і казав, що деякі історії і факти він брав для написання колонії з цієї книги. Він казав, що це неймовірно смішна книга. Тут, до речі, є позначки
яка це буде книга, що від неї очікувати. Ну і мені щось підказує, що ця книга мені сподобається. Якщо ви дивилися розпаковку в мене в інстаграмі, то можливо знаєте, що я розпаковувала і в реальному часі знімала свої враження від цієї книги. Мені не сподобалося, що вона хрустить. Я думала, що тут зламаний корінець. Виявляється, зі мною потім зв'язалися видавництво Жорж. Поспілкувались, образились, мені здається, трішки на мене на те, що я так експресивно запитала в них, що не так з цією книгою, чому вона от в такому стані. Виявляється, цей корінець, він зроблений спеціально, тому що книга товста, і щоб її було легше розкривати. Але мені все одно от дуже не подобається оцей скрипеж. У мене просто, якщо книга скрипить, це значить, вона або погано зроблена, або розвалюється. От в мене от таке от ставлення до книжок. В моїх думках вони не повинні скрипіти. А з приводу цієї книги, я взагалі на момент розпаковки навіть не пам'ятала, що я зробила передзамовлення, а зробила, я вже потім згадала це передзамовлення через оцей от кольоровий зріз. Він мені сподобався. Я, в принципі, дуже люблю кольорові зрізи і чую, що дехто вже від них втомився, але мені навпаки хочеться, щоб якомога більше якісних, гарних книжок не тільки з обкладинками, але й зі зрізами були в нас в продажі, тому я тільки за. Книга зроблена гарно, обкладинка класна. Чи буду я її читати в найближчий час? Напевно, ні. Вже після того, як я зробила передзамовлення, і в останні, напевно, пару місяців мені на зарубіжному буктюбі і дівчата наші, які читали англійською ще до виходу українською мовою, розповідали погані речі, і що вони розчарувалися в цій книзі, що вона була нудна, нецікава. Ну, коротше, я оцього всього наслухалася, і тепер боюся за нею братись. А теж передзамовлення від видавництва «Лабораторія «Відьма і вампирка». Я вирішила, я от коли побачила оцей гарнючий зріз, я зрозуміла, що він мені потрібен. Проте вже зараз почалися відгуки. На зарубіжному буктюбі я чула тільки класні відгуки, що це дві головні героїні, і це взагалі ЛГБТ про любов, про кохання жінок. І, ну, власне, в нас на обкладинці дві жінки, це класно. Я зацікавилась, але зараз пішли відгуки, що книга така собі, вона не дуже цікава, дуже нудна. Я не знаю, можливо, я її просто візьму, швиденько прочитаю, тому що тут 290 сторінок, нормальний об'єм за те, щоб прочитати книгу за декілька днів. Сподіваюсь, що вона буде хоча б нормальною, тому що мені дуже шкода, що таке от гарне оформлення буде з не дуже класною книгою. А, ну і ще я чому взяла саме... От захотіла зробити перезамовлення. Я слідкую за ілюстраторкою в Твіттері. Вона мені дуже подобається. Вона дуже гарні робить ілюстрації. Вони прям дуже класні. Ну і захотілося так от теж її підтримати. Вже прочитана «Чали кінь», про яку я розповідала в прочитаному. Агата Крісті в якийсь день. У мене була зустріч в книгарні «Сенс», і я вирішила, що мені дуже хочеться зараз взяти, зробити відос для спонсорів і прочитати там Агату Крісті, що я і зробила. Є відос, і мені сподобався цей досвід дуже сильно, коли я просто взяла книгу, почала її майже одразу читати. Але якщо вам цікаво всю подорож мого читання цієї книги і чи сподобалось воно мені, то ви можете це зробити, якщо станете спонсором. Після того, як ми обмінялися з Мілою книгами, я почала читати уроки хімії, я зрозуміла, що мені дуже хочеться взяти ще дві книги, які Міла радила. Принаймні, вона точно радила «Хімію смерті», перше розслідування від Саймона Беккета, і казали, що це дуже класний трилер. І ще я зараз дуже часто бачу, що люди читають Тес Герритсон «Хірург». Ліза з каналу Буклі казала, що їй не сподобався цей роман, тому, знаєте, я не знаю, чого очікувати, не очікую чогось неймовірного. Бо тут 50 на 50. Можливо, це буде як з Юніс Бьо, який мені взагалі не подобається. Я буду плюватися, але хочеться прочитати, подивитися, наскільки це жахливий такий, але дуже цікавий трилер. Ну, а «Хімія смерті» зараз дуже популярна, я її постійно бачу то в якихось добірках, то в оглядах, теж хочеться почитати. Ну, ви зрозуміли, напевно, що це за видавництво. Замовила декілька книжок від видавництва РМ. Одне за одним, Рутве, я зараз її читаю, в мене, правда, зараз дуже багато роботи, тому я тільки на 102-й сторінці. Поки що нічого не сталося. Але Ліза читає теж, ми думали спочатку читати разом, але походу вона вже прочитала цю книгу, бо я просто не встигаю. Вона сказала, що зі 150-ї сторінки починається щось цікаве. Ну, таке, не знаю, чи сподобається мені ця книга, але офігенний зріз, офігенна обкладинка. І, в принципі, непогано, але подивимось. До речі, шрифт огромний, ну, дуже великий. «Скандальне сестринство» із «Приквел Роу» – це Джулі Беррі. Джулі Беррі взагалі люблять видавати видавництво РМ, в неї є і «Лагідна війна», і оця от книга, і ще начебто вони щось планують в неї видати. Коротше, така, для них, походу,
ходова авторка. Це буде така підліткова книга про розслідування дівчат, які живуть в пансіоні. І мені писали ви, що комусь ця книга сподобалась і прочиталась буквально за вечір, а комусь було нудно. От мені хочеться почитати. Але я ще почула відгук, що, в принципі, ця книга не типова для творчості Джулії Беррі, тому якщо вона не сподобається, то все ще дати шанс з іншими книгами. Ну і, звісно ж, в мене стоїть її «Лагідна війна». Я її обов'язково буду читати після цієї книги. Книги, які я купила в телеграм-каналі «Купи книги, допоможи ЗСУ». Ой, взяла Катерину Бабкіну, вона там коштувала щось дуже дешево, і мені хтось радив, я вже не пам'ятаю, але хтось зі знайомих дівчат дуже радив почитати цю збірку, і мені здається, ще й Макс Кідрук радив. Не знаю, знов стався скандал з Бабкіною цією, і вона жахливо себе поводить, як на мене, абсолютно неетично, якусь хрінь робить. Ну, коротше. Можливо, я цю книгу прочитаю і навіть вам показувати не буду нашу. Вегетаріанка Хан Кан. Тут обіцяють взагалі такий домашній трилер, написаний корейською авторкою. Взагалі, головна героїня прокидається якось одного ранку і розуміє, що взагалі не хоче їсти м'ясо. І потім починається якийсь треш. Я чула, як дуже погані відгуки на цю книгу, і вони мене відштовхують, як і схвалюють. Знаєте, щось хочеться іноді мені почитати... Щось з корейською, в принципі, з азіатською літературою, а так як в нас прям маленький вибір, я вважаю, він реально дуже маленький, я сподіваюся, що стане тільки більше, то вирішила взяти цю книгу, вона там коштувала 100 гривень. А далі взяла Олега Сенцова, другу також варто придбати. Хотілося ознайомитися з творчістю Сенцова, я не знала, з якої книги почати, а тут... Знову ж таки, гортала стрічку, побачила, що нові надходження в цій групі є, і там була ця книга. За доволі нормальну ціну придбала. Вона в ідеальному, до речі, стані, класному. Про що вона? Про головного героя Джима, який сидить, гортає журнальчики, які нікому не можна дивитися, підпільні якісь. Його дружина готує сніданок, а тут починається вторгнення. Вторгнення з космосу. І приходить рай на землю, але все не так просто повинно бути. Не знаю, чого очікувати. Мені здається, буде щось цікаве. Мені, в принципі, сподобався Сенцов, тому що нещодавно бачила дуже класне його інтерв'ю. І як людина він мені сподобався. І я слідкую іноді за новинами. Завжди цікаво, як він і що відбувається там з ним на фронті. Тому велика шана йому. Ну і, знову ж таки, хочеться ознайомитися не тільки з його фільмами, які я, мені здається, не дивилась, так і з літературою. Сергій Осока «Три лини для Марії». Мені радили почитати інший його твір, але його, мені здається, не було. Так, не було. І це збірка його новел. Кожна новела Сергія Осоки – то маленька велика історія простої людини, яку, можливо, ніхто би не помітив на цій землі, якби не уважний майстер слова. Бо він не просто пише, а створює кількома мазками тривимірну картину людського життя. Скарб, який я дуже хотіла. Я хочу цю книгу прочитати дуже давно. Я вже не пам'ятаю, скільки. Багато. Олів'є Бурдо, «Чекаючи на Боджанглса». І це такий собі раритет від видавництва «Строго Лева», який видавався коли? У 2018 році. Я декілька разів бачила цю книгу в книгарнях, але така думаю, ой, та я потім куплю. А потім все, її нема. І я коли побачила цю книгу, я написала одразу в групу і сказала, що я її забираю, вона мені потрібна. Невелика книга, яка розповідає про сім'ю. Тут син розповідає про кохання своїх батьків зі свого погляду. Не знаю. Це все, що ви мені відомо. Клюнула на обкладинку, давно причому, «Танжер» Іван Козленко. Це, до речі, короткий список BBC України 2017 року. Коротше, що я зрозуміла? Тут буде розповідатися про головного героя, якому пропонують знятися в якомусь експериментальному кіно, і тут буде також багато про Одесу. Томас Пінчон, «Виголошення Лотус 49». Цю книгу дуже радила Аліса, і в якомусь зі своїх відео вона мені не так зацікавила цією книгою, що я вирішила все ж таки її придбати, але я розумію, що ця книга на такий дуже сильний настрій. Якщо мені захочеться щось таке важке читати, бо для мене Томас Пінчон – це щось захмарне. Я намагалася його «Веселку тяжіння» читати. Ну, я не пам'ятаю скільки, але я прочитала максимум сторінок 50 і все. Мені дуже подобається ця книга за обкладинкою Каролін Ламарш «Галявина край лісу». Анотація – це просто опис лісу за день. І я не знаю, чого очікувати від цієї книги, але вона маленька, і якось мені подруга читала цю книгу і казала, що вона їй сподобалась. І ще цей твір у 2019 році отримав Гонкурівську премію. Декілька книг РМ, але дуже старі. І це «Пакс», а також «Хлопчик, який переплив океан у кріслі». «Пакс» мені дуже подобається, я його слухала в аудіоформаті, ще не пам'ятаю, скільки років тому, в скрипті. Він мені тоді дуже сподобався. І це історія про лисеня, яка
хлопчик його рятує, а потім починається Друга світова війна, і цьому лису Паксу треба якось жити в цьому жахливому світі. Вона дуже щемка, мені дуже сподобалася, мені просто захотілося мати цю книгу в себе на полицях. Чесно, я чула багато схвальних відгуків про іншу книгу цієї авторки. Хлопчик на ім'я Гоуп, якщо я не помиляюсь. А коли побачила цю книгу, вирішила, що якщо в мене немає тієї першої книги, то хочу ознайомитися з цією. Начебто цей лист буде від сина до матері, і він буде розповідати про своє життя. Тут три скарби. І всі ці три книги я купила в новому книжковому просторі «Плекай». Це від творців книжкового лева на Подолі, і «Плекай» теж майже там знаходиться, дуже поруч. Там можна купити книги секонд-хенд, а також віддати свої книги. Я поки що нічого не віддавала, але вже купила. Emma Mills, «This Adventure Ends». Наша головна героїня Слоен, вона переїздить з Нью-Йорка в Флориду, і вона взагалі не очікує знайти там якихось друзів і з кимось потоваришувати, але вона зустрічає компанію друзів, які їй подобаються, і поступово вона починає розкривати їх таємниці та секрети. Я просто пам'ятаю, що цю книгу я колись запримітила після якогось відгуку чи то Рубі Грейнджер, чи то когось такого, і вирішила її обов'язково взяти. Ще один скарб, який я дуже хотіла. Цю книгу я запримітила ще на початку повномасштабного вторгнення в Чернівцях, де я перебувала. Це Андрій Цеплієнко «Стіна». До речі, авторці він військовий і він з Харкова. Народився в 68-му році. І з кінця 90-х і дотепер військовий кореспондент українського телебачення. І це постапокаліптичний роман, де розповідається про майбутнє. Герої роману – українці та росіяни, носії яскравих національних рис. Перебувають у постійному напруженому антагонізмі. Війна між ними йде відразу на кількох рівнях – від збройних сутичок до зіткнень душ та внутрішніх переконань. До речі, книга була видана у 2018 році. Така не дуже райдужна література, не знаю, коли до неї дійду, але бачила цю книгу за 150 гривень, одразу її взяла. Найбільший скарб – кохана Тоні Моррісон за 300 гривень. Я вже дуже давно хочу познайомитися з творчістю Тоні Моррісон, і я спочатку думала, можливо, щось взяти англійською, але в мене були сумніви, чи потягну я її романи. Мені здається, так, але все ж таки вони, напевно, будуть читатися доволі довго. А тут я коли побачила цю книгу, і я спочатку не повірила своїм очам, потім зрозуміла, що інша дівчинка хоче її взяти. Потім вона, на моє щастя, відставила цю книгу, і я її одразу схопила, і зрозуміла, що за 300 гривень цю книгу в ідеальному стані я не можу не взяти. І в мене відчуття, що людина, яка читала, у якої була ця книга, вона прочитала максимум до 15-ї десь сторінки і відклала, тому що інші сторінки, вони виглядають так, начебто взагалі не відкривались. А взагалі Тоні Моррісон, наскільки я розумію, дуже багато пише в своїх творах про проблематику афроамериканців, і її твори засновані на реальних подіях, як і цей твір. Ну і ще цей роман отримав Пулітцерівську премію, якщо не помиляюсь. Коротше, я прям в захваті. Тож ходіть до «Плекай», ви там можете знайти дуже рідкі класні книжки, і англійською, і українською, і там були ще польська, якщо я не помиляюсь, німецька, і французькою я бачила книжки, коротше, класно. І там ви можете залишити свої книжки. Отакі вийшли книжкові покупки, розповідайте, що ви такого класного купили, чого дуже хотіли давно. Бо мої покупки, я розумію, вийшли прям дуже класні на цей раз. І я рада кожній книжці, і особливо рада кожній англомовній книжці в мене на полицях. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.